Вітаю усіх, хто приєднався до перегляду. Ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». Через ремонтні роботи сьогодні тимчасово відключить світло в окремих житлових будинках Тернополя, розповіла новинам прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. За її словами, з 9 до 14 години електрики не буде на вулиці Чернецького, на вулиці Підгородня від 27 будинку до 46 та на вулиці Ломоносова від 21 до 54 будинків. Другу бронзову скульптуру до макету Тернопільської гімназії репрезентували у Тернополі на вулиці Сагайдачного. Це глобус та книги, на яких викарбували 22 прізвища випускників і вчителів гімназії. Скульптор Дмитро Мулярчук розповів, що створював скульптуру майже рік. Це вулиця Сагайдачного, а це макет першої державної гімназії, яку тут збудували у 19 столітті. Бронзове доповнення присвятили видатним викладачам і випускникам гімназії. На ньому викарбували 22 прізвища. Лев Рудницький народився 1851 року на Бережанщині. Професор, викладач географії та історії в першій Тернопільській державній гімназії. Мячеслав Кромц. Він народився 25 травня 1921 року в Малій Березовиці. Видатний філософ, теолог і гуманіст. Багаторічний ректор Люблінського католицького університету, засновник Люблінської школи класичної філософії. Помер 2008 року у Любліні, де й похований. Пам'ятник виготовили з бронзи, а основу – з граніту, каже скульптор Дмитро Мулярчук. Найважче це було відібрати, тому що неможливо було все ж таки 22 прізвища, це недостатньо, добре було, якби було 30. А композиція не дозволяла, так скажімо, настільки дрібнити формат, щоб їх було більше. Виготовили пам'ятник за кошти меценатів та гроші, виділені з бюджету. Я знаю, що понад 10 тисяч доларів, то точно. Заступник голови міста Тернополя Леонід Бицюра розповів, як змінювався проект пам'ятника. Попередньо тут мала бути парта, за партою мав бути бронзовий гімназист, і кожна людина, кожен відвідувач, там турист, тернополянин мав сідати і відчувати себе в гімназійній атмосфері. Та чорнильниця, яка тут внизу, вона мала стояти на парті, ось, і ми вже фактично таке промалювали. Але потім є деякі такі закони архітектури і скульптури, і, власне, Франко, який вже навколо нього створений цей сквер, він тут має домінувати. Відповідно, інша фігура, вона би вводила дисбаланс. Тернополянка Галина Руснак каже, що поверталася з дітьми зі школи і побачила новий пам'ятник. Це прекрасний проєкт, який створили для міста. Наші діти зацікавлені, подобаються, цікавляться різними вчальними. Я вважаю, що такі проєкти потрібно якнайбільше для нашого міста. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Першу частину макету гімназії встановили торік. У Тернополі це вже четвертий бронзовий макет, повідомила голова Тернопільської міської просвіти Наталія Турчин. За її словами, у 2016 році поблизу архікатедрального собору відкрили макет центральної частини Тернополя початку ХХ століття. У 2017 році навпроти ЦУМу встановили макет парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі. У 2018 році – бронзовий макет першої Тернопільської гімназії. Відкритий урок захисту вітчизни з військовослужбовцями 44-ї артбригади провели в 22-й школі Тернополя. Він відбувся у формі діалогу між учнями та військовими. Провели його для школярів 10-х та 11-х класів. Більше про це Ірина Терлюк розповість. Ми знаходимося в актовому залі Тернопільської школи номер 22. У ці хвилини тут розпочинається урок вітчизни. Урок розпочали з показу відео про роботу військових 44-ї бригади. Один з авторів – прес-секретар бригади Юрій Кульпа. Цей відеоролик був відзнятий у 2016 році на Рівненському полігоні під час бойового злагодження одного з артилерійських дивізіонів. Юрій Кульпа представляє школярам військових, які прийшли з ними поспілкуватися. Надія Пекар розповідає учням, як стала військовою медсестрою 44-ї бригади. Після закінчення медичного училища я щось не могла знайти себе в житті. Я вирішила піти на військову службу. І я не прогадала. На початках було дуже важко.
Після розповіді військової школярі запитують її те, що їх цікавить. З 2014 року відбувалися застарілі аптечки, застарілі медикаменти. Як зараз ця ситуація покращується, погіршується? Зараз в аптечку входить буквально 7-8 пунктів, але які є необхідні саме для самодопомоги. Це старший сержант взводу батальйону охорони 44-ї артилерійської бригади. У 2014 році був мобілізований на військову службу, а в 2016-му підписав контракт. Свого часу виконував обов'язки як в Донецькій, так і в Луганській області. Ми охороняємо артилеристів на нульовій позиціях, а також в сірій зоні. Який був ваш емоційний стан, коли ви вперше повернулися із зони бойових дій? Я добровільно пішов, тому для мене не було ніякої такої проблеми в тому, щоб повернутися. Це зі школярами спілкується капітан, заступник командира артилерійського дивізіону з морально-психологічного забезпечення 44-ї бригади Ігор Слободян. У Збройних силах України служить 22 роки. Я з дитинства мріяв стати військовим, я виріс в сім'ї військовослужбовця, їздив по гарнізонам. Як взагалі ставиться до того, чим ви займаєтесь, ваша сім'я, рідні? У 98-му році, я ще будучи курсантом, познайомився зі своєю дружиною. У 2002-му одружився. Діти іншого не бачили, тато нема вдома. Військові показують школярам, як одягати бронежилети та каски. Допомагають їх одягнути 11-класниці Анжеліні Куцан. Я не знаю, як військовослужбовці можуть в цьому взагалі стояти, бо я би не то, щоб бігати, я в ньому стояти би точно не змогла. Військовий керівник школи, учитель захисту вітчизни, каже, цей предмет зараз у школі вивчають 50 11-класників та 100 10-класників. В рамках військово-патріотичного виховання для дітей це грає надзвичайно велику роль, тому що йде в нас війна на сході країни, і зараз багато батьків учнів теж воюють там. У нас більше 20 учнів, батьки яких воювали або воюють на сході. В кінці уроку школярі та військові зробили спільне фото. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Предмет «Захист вітчизни» протягом навчального року в школі викладають 70 годин, по 2 години на тиждень. Проводять його в 10-х та 11-х класах. Під час уроків школярів навчають історії розвитку та структури Збройних сил України, стройової та вогневої підготовки, каже військовий керівник школи Василь Тихановський. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.